На оновлення світлофорів Тернополя з бюджету виділили 500 000 гривень. У Тернопільміськсвітло кажуть, за останніх 2 роки майже всі світлофорні об'єкти оновили. Проте ще є над чим працювати. Всі світлофори, які у нас зараз в Тернополі були з лампами розжарені, ми поміняли всі. Світлофори самі як такі. Ще залишилось нам поміняти на ті гроші, що нам виділили, 7 світлофорних об'єктів повністю довести до кінця. Тобто поставити нові контролери і нові кабеля і виконати роботи. Вони в центрі – це на Шептицького, це Оболоня, це в районі тубдиспансеру. Це частині міста. Також за виділені кошти зроблять і 2 проекти нових світлофорів. Ми запланували зробити проєктні роботи на 2 нових світлофорах. Це перший світлофор біля психлікарні, там дуже багато транспорту і людей, і рух такий, що небезпечний. І також обновити світлофор на Довженка Лесі Українки. Для того, що там треба повністю зробити нову організацію дорожнього руху. Це зв'язано з знаками, з турнікетами і з розміткою. Роботи триватимуть близько 2 місяців, каже директор КП «Тернопільміськсвітло».